Участь в конкурсі брали фотографи-аматори з Миколаєва, Одеси, Дніпра та Києва. Серед переможців другий рік поспіль Дмитро Удовицький. Чоловік каже, фотоапарат завжди з ним, адже світлини – це захоплення. А працює він за фахом – інженером. Розумієте, для фотографа важливо там ці конкурси, перемоги, це повищає їх статус, а для мене це ж просто приємно спілкуватися з друзями. Я люблю те, що я фотографую. Мені це дуже-дуже подобається. Може, тому такі світлини виходять, що людям подобається теж. В Миколаєві відомі також світлини Дмитра на військову тематику. Чоловік каже, це важливо для нього. Звичайно, як почалася війна, це ж був наш обов'язок армії допомагати. Тож ми були поруч з армією, і якщо армія поруч, то треба армію фотографувати і людям розповідати про армію. Це важливо, я вважаю. На відкриття фотовиставки прийшов 13-річний Михайло. Хлопчик займається вітрильним спортом, та саме він став героєм однієї з фотокарток. Я перепутав себе не з собою. Я переплутав себе не з собою, з іншою людиною. Думав, це не я. Так, прикольна фотографія, чому ні? Я вважаю, це добре, тому що люди можуть більше узнати. Я вважаю це добре, тому що люди можуть більше дізнатися про вітрильний спорт. Це буде залучати нових людей в наш спорт. Популярно, цікаво, красиво. Від миколаївських учасників на конкурс надійшло близько 30 робіт. На виставці ж представлені світлини всіх цьогорічних переможців та лауреатів. А місцеві яхтсмени завжди вітають бажання фотографів знімати змагання. Ми їх приглашаємо на всі соревновання, які є. Ми їх запрошуємо на всі змагання, які є в Миколаєві. У нас багато всеукраїнських змагань, дуже багато обласних змагань. Приходьте, фотографуйте, дивіться. Третій рік поспіль виставку в Миколаєві організовують символічно саме в музеї суднобудування та флоту. В цій виставці відрадно, що приймають участь наші миколаївські фотохудожники, які закохані у море і в парус. Яхтений спорт історично розвивався в Миколаєві ще з 19 століття, за часів Михайла Петровича Лазарєва. І нам дуже радісно, що конкурсні роботи всеукраїнського конкурсу яхтової фотографії у Миколаєві демонструються саме в нашому музеї. Виставка «Вітрила України» триватиме в музеї суднобудування та флоту до кінця травня. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.